радість і велике благословіння, велика честь разом з вами сьогодні бути в Домі Божому. І я радий, що перший раз бачу це. Я вже багато чув, і ми маємо дуже велике благословіння, і я чув багато свідоцтв про те, як ваша церква служить, як приймала і дітей, і так само, я знаю, сестра Ірина була тут разом з вами. І я дякую Богу за пастора, за його сім'ю, дякую Богу за те, що зовсім недавно мені була можливість приймати брата Віталія, Віктора, і він так само був, ви знаєте, ми спілкувалися так само в Україні, і, знаєте, буквально місяць тому назад ми тільки спілкувалися про Канаду, а вже я тут, знаєте, разом з вами. І, знаєте, так приємно, виходиш з літака, і такий думаєш, ну не вже це, ми просто поговорили, але в Бога, знаєте, не є без сили, в нього без слова, правда? Тому я дуже дякую вам за прийом. І ви знаєте, кожен раз, коли я є в Домі Божому, я згадую для себе одні слова, які записані в Святому Письмі. А Христос сказав, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Ви знаєте, так важливо, що кожного разу, коли ми приходимо в зібрання, коли ми приходимо в дім молитви, ми побачили не тільки людей, які співають, не тільки ті, хто кажуть слово або проповідують. Ми не тільки побачили один одного, а дуже важливо, щоб ми змогли тут побачити Бога. Дуже важливо, щоб ми могли побачити Його роботу, Його працю, яку він сьогодні звершує. Але є одна умова, про яку каже Святе Письмо. Чисті серця. Вони Бога побачать. Знаєте, і я сьогодні дуже є натхнений, я дуже хочу, щоб кожен з нас сьогодні переживав цю Божу присутність. І яка б не була ситуація сьогодні, можливо, в вашому особистому житті, знаєте, побачити Бога ми повинні тоді, коли в нас все гарно, все добре, знаєте, коли дітки здорові, коли в нас є хата, є, знаєте, незламана машина, да? Коли в нас є, знаєте, фінанси, все. І дуже важливо в цьому так само побачити Бога, а не просто свою руку і свою силу. І так само, коли в нас, можливо, є важкі часи і часи випробувань, і, можливо, хтось проходить через якусь хворобу або якусь спокусу, або якісь, насправді, можливо, навіть трагедії. Я хочу сказати вам, що Бог поруч з вами. Нехай наше серце сьогодні бачить Його. Ви знаєте, мене колись дуже надихнула одна історія про одну жіночку. Вона була вдовою, вона жила разом зі своїми дітками бідно. Але вона завжди за все дякувала і, знаєте, славила Бога. І разом з нею жив один чоловік. Він був дуже багатий, але бути багатим – то не є проблема. Амінь, брати і сестри. То не проблема, якщо Бог тобі дав багатство. Його проблема була в іншому. Хоча він був заможною людиною, але він був безбожником. Знаєте? І кожен раз, коли він бачив цю жіночку, яка, знаєте, так раділа, завжди... Знаєте, завжди така була з посмішкою, як ми зараз з вами. Да, до речі, ви можете посміхнутися тому, хто разом, рядом з вами? Поверніться, будь ласка, посміхніться йому, да, якщо хтось є рядом біля вас. Да. І знаєте, і коли кожного разу він бачив, він знав, що вона віруюча, це так його дратувало. І от одного разу він позвав свого помічника і каже йому, слухай, зроби ось що, піди в дім до моєї сусідки. І привези, купи саме найкраще все, що зможеш знайти. Кращу одежу для її дітей, кращі продукти. Купи їй найкращу мебель, яку ти зможеш знайти. Все купи. І коли ти це все їй привезеш, і вона тебе спитає, від кого це, скажи їй, що це все від сатани. І знаєте, він так і зробив. І він все купив. І приїхав до її хати, постукав, вона відкрила двері. І знаєте, в її дім почали це все заносити. Вона стоїть така, знаєте, блаженна, така, знаєте, рада посміхається. А їй одну коробку, другу, третю, знаєте, меблі заносять. А вона, знаєте, така радіє. А ці помічники стоїть і думають, коли ж вона спросить, від кого, знаєте. А вона стоїть і не питає. І їй вже, знаєте, вже останню вже коробочку заносять, а вона... А він його і питає, слухайте, жіночка, а вам взагалі не цікаво, від кого це все? Вона, знаєте, посміхнулася і сказала йому, синка, синочок, та яка різниця?
Я такому Богу служу, що він, якщо навіть і дияволу, і демонам каже, то і вони слухаються, знаєте. Тобто ми повинні зрозуміти, да, що б не було, які б не були обставини, люди, які, можливо, речі приходили в наше життя, але ми повинні побачити Бога серед цього всього. І те, що робить він. Амінь, брати і сестри. Тому, знаєте, в своєму житті Бог дав мені велику благодать. Коли в 96-му році я закінчив біблійний інститут, і Бог покликав нас на місіонерське служіння, і, знаєте, майже 16 років Бог давав можливість звершувати цю працю. Знаєте, коли ти залишаєш велике місто, я виріс, знаєте, в Києві, і це було дійсно велике, саме велике місто в Україні. І одного разу ти приїжджаєш до районного центру і починаєш там жити з людьми. Це дуже різне життя. Але разом з тим, на протязі всього часу я бачив, як Бог і яку велику Господь давав благодать і працю для нас. Пройшов час, і сьогодні Бог довірив наступну частину, і ми маємо служіння, і сьогодні є декілька проєктів, які ми робимо в Україні, і через це підтримуємо різні церкви, різні служіння. А саме найголовніше, ми робимо все, щоб світло Христове приходило в життя людей. Це саме найголовніше. І знаєте, і останнього року, скажімо так, Господь дав особисто для мене ще одне дуже важливе покликання, яке я хочу коротко засвідчити перед тим, як буду проповідувати. І останнього року, ці 10 місяців, Бог призвав мене стати капеланом в патрульній поліції. Знаєте, я не знаю, як ви відноситесь до поліції, особливо хто з України, яку ви пам'ятаєте, українську поліцію, да? Але я хочу сказати, я ніколи не думав, не планував і не мріяв, щоб ви розуміли. Тобто в моїх планах цього не було. Да, ми до цього майже 2,5 роки ми організовували служіння, міжнародне служіння, поїздки військових капеланів, офіцерів Збройних сил України. Ми робили там і в Сполучених Штатах Америки різні там табори. І багато-багато ми побачили благодаті Божої роботи. Але одного разу до мене зателефонували мої друзі і сказали про те, що вони хочуть до мене прийти в офіс, і вони приїдуть зі своїм товаришем, зі своїм другом. Я сказав, да, звичайно, приходьте, я завжди радий всіх бачити. От. І знаєте, вони приїхали, і їхнім товаришем, їхнім другом був начальник патрульної поліції Донецької області. Ну, я кажу про українську, ту територію, яка не окупована, яка знаходиться з боку України, і Україна і контролює. Зараз знаходиться центр Донецької області, якщо ви знаєте, це місто Маріуполь, да, бо Донець є тимчасово окупований. І от в Маріуполі знаходиться управління по Донецькій області. І ви знаєте, вони прийшли до мене в офіс, і ми мали дуже гарне спілкування. І на протязі 3 годин ми спілкувалися і говорили про виклики, які є. Ви знаєте, я побачив перед собою, знаєте, раніше я, якщо я зустрічався з поліцейськими, особливо з керівництвом, в мене був зовсім другий образ керівника в поліції, знаєте. Але це була дійсно людина, яка, знаєте, як в Біблії Корнілій, да? Ви читали, мабуть, да, за таку людину, як Корнілій. Це дійсно людина була, яка була непроста, і щось особливо Бог зробив і в його серці. І він мене спитав, Ярослав, чи ти можеш приїхати в Маріуполь і почати капеланство в патрульній поліції в нашому обласному управлінні. Знаєте, це був жовтень місяць, кінець жовтня. І я пам'ятаю, як, знаєте, коли вже до тебе приходять, розумієте, да, і тебе вже просять, то ти не можеш сказати ні в цей момент, бо ти вже розумієш, що це не плоть і кров, що це Дух Святий, і це ти повинен побачити Бога. Я пам'ятаю, як я перший раз приїхав в управління. Знаєте, коли в управлінні є близько 300, знаєте, офіцерів поліції, да, і все це. І це, повірте, коли я йшов, я думав, Господи, що я тут роблю? Що я буду казати цим людям? Як я буду тут служити? Що я зможу взагалі тут зробити? Це, мабуть, окрема історія, про яку я можу розповідати вам годинами, що сьогодні робить капелан в патрульній поліції. Але, знаєте, на протязі цього часу Бог почав формувати команду людей, які зараз працюють разом зі мною. Я пам'ятаю, як я перший раз їхав з Києва в Маріуполь. Ви знаєте, скільки їде потяг з Києва в Маріуполь? В середньому 16-17 годин. Тобто я в Канаду швидше попадаю, розумієте, так? Да?
Я в Канаду долітаю швидше, ніж Маріуполь доїжджає з Києва. Я сидів і казав: Господи, якщо ти мог знайти, знаєте, саму вже крайню точку в Україні, то ти для мене її знайшов. Знаєте, якщо мені треба платити саму велику ціну було своїм часом, коштами і всім остальним, то це сюди. Але разом з тим, коли я перший раз, пам'ятаю, я приїхав, зустрівся з багатьма офіцерами, потім далі ми почали патрулювання, ми почали виїжджати разом з поліцейськими на виклики. В нас є 102, якщо ви пам'ятаєте, тут то є 911, да? А в нас є 102. І коли ми стали приїжджати, ми разом приїжджали в дома, в квартири, там, де було домашнє насилля, там, де було конфлікти, проблеми, все. Я розумів, що нам потрібно там бути. Бо Бог відкривав нам двері, і ми приходили в ці сім'ї, ми приходили туди, де люди мали самі великі стреси. Знаєте, коли ти їздиш ночним містом всю ніч, то ти бачиш зовсім інше життя. І коли я пам'ятаю, перший раз я поїхав, і знаєте, в мене був весь букет майже. Від домашнього насилля до самогубця, якого доставали з петлі. Але знаєте, що він вижив? Дяка Богу. Це було дуже непросто. Але Бог почав робити свою роботу, і сьогодні ми маємо дуже гарні плоди. І буквально зовсім недавно Бог для нас відкрив ще одне управління, і зараз ми вже маємо капеланів в управлінні патрульної поліції Луганської області. І вже там ми розпочали роботу. І якщо Бог дасть свою благодать, ми вже маємо запрошення, щоб десь з нового року почати капеланську службу в управлінні патрульної поліції Дніпропетровської області. Розумієте, крок за кроком Бог робить таку роботу, що якби ви мене спитали, чи я колись себе там бачив, я б вам відповів – ні. Але я дякую за те, що у Бога є свої плани, а ми просто повинні слухатися Його. Я пам'ятаю, як восени я так мріяв, знаєте, я стою в управлінні і думаю: Господи, як би я хотів, коли я приїжджав, ці всі, знаєте, знівичені сім'ї, дома, ну, все дуже непросто було. Я думаю: Господи, як би я хотів, от, тим паче в Україні, я знаю, що на Заході таке є, але в Україні такого ніколи не було раніше. Я думаю, як би хотів, щоб наші офіцери поліції приїхали на Різдво до дітей в цих дуже поганих районах, розумієте, в дуже бідні дома, в дуже бідні райони, і поздоровили дітей з Різдвом. Ви уявляєте, да, таке в Україні, да? І я, знаєте, моє серце, я так думаю: Господи, ну якби це була можливість, такі зробити подарунки для дітей. І ви знаєте, на це Різдво в нас це вийшло. Слава Богу! Бог благословив, ми зробили дуже гарні подарунки. І ці подарунки розвозили офіцери поліції разом з капеланами. І знаєте, вони приїжджали в самі бідні сім'ї. І помімо всіх там, знаєте, іграшок, цукерок, всього, що там було дуже смачного і гарного, знаєте, що було в кожному подарунку? Дитяча Біблія. Ви коли-небудь уявляли, щоб отак от дитячі Біблії приїжджали до людей? І я не уявляв. Але я вам хочу показати такий маленький ролик. Він знятий з телефона, він, можливо, він такий низької якості, і це тільки про одну машину, про одну групу людей, які виїжджали, їх було насправді набагато більше. Але щоб ви просто побачили і пережили, і зрозуміли, що сьогодні робить Бог. Якщо можна цей ролик на екран, я продовжу проповідь. Dark, and I'm right on the middle mark, and just in the tear of everything that rides below the surface. And I watch from a distance 17, sure the others dreams of being golden and on top. It's life, which painted in my head.
Слава Ісусу Христу за все. Дяка Богові. Да. І насправді такі маленькі речі, вони не є маленькими, тому що сьогодні те, що ми бачимо, Бог робить щось особливе в нашій історії. І Бог робить щось особливе в нашому служінні, і так само це відбувається сьогодні в Україні. І тому ми продовжуємо далі рухатися. Я прошу вас так само підтримати нас молитвою, благословити і пам'ятати, що ми бачимо Бога. Ми бачимо Бога. І хай Бог поможе наше серце зберегти, щоб ми ніколи не втратили погляд з Нього і з Його слави. Так, моя тема сьогоднішньої проповіді, про що я хочу сьогодні проповідувати, це призначення християнина. Я хочу сьогодні говорити про призначення. Розумієте, справа в тому, що все на світі має якесь призначення, правда? Навіть той мікрофон, в який я зараз говорю, він має призначення. Яке? Щоб люди, які там сидять подальше, да, вже вони мене могли почути. Там ззаду, до речі, гарно чути? Якщо гарно чути, значить, що мікрофон своє призначення виконує. А скажіть, будь ласка, чи мог би я взяти цей мікрофон, взяти такі маленькі гвіздочки і почати забивати в стіни? Чи це можливо? Абсолютно. Повірте, його ваги вистачає на те, щоб тут наколотити дуже багато гвіздочків. А якщо дуже ще на нього придивитися, і хазяйки скажуть, а якщо його повернути отак, то можна ще, знаєте, пюре картофельне робити. Правда, така форма, що можна картоплю пом'яти. Да? Чи можна мікрофоном пом'яти картоплю? 100% можна. Тільки буде одна проблема. Якщо ми будемо використовувати його не за призначенням, то дуже швидко він вийде зі строю. Він зламається. Він перестане добре працювати. Розумієте, да? Так само, як і християнське життя. Якщо ми не зрозуміємо своє призначення, знаєте, ви бачили людей зламаних, спорчених, да? Хоча вони віруючі. Чому? Тому що десь вони не зрозуміли, в чому є їхнє призначення. Справа в тому, що Післання до Ефесянів, 2 глава, я прочитаю з 8, 9 і 10 вірш. В моєму перекладі написано так: «Бо спасення ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не відділ, щоб ніхто не хвалився, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». І так, коли я кажу про призначення, колись я думав, ну, яке моє призначення? Я казав, ну, моє призначення – бути з Христом в небесах. Чи то є правда, брати і сестри? Так, ми повинні бути з Христом в небесах, і ми чекаємо цього дня, і це правда. Це правда. Але тільки наполовину. Це тільки половина правди, це ще не вся правда. Знаєте, колись в дитинстві я знав такий віршик про полуправду. Я буду його прочитати російською, він звучав так. «Где наш отец?» Розпрашував упрямо син червячок, у мамы червячка. Он на рыбалке, отвечала мама. Так полуправда к истине близка. Розумієте, це правда, да. Це правда в тому, що прийде той час, коли ми зустрінемося за Ісусом Христом в небесах. Але якби це було єдине, що хотів від нас Бог, то знаєте, що б відбувалося? Ми приходили, ми приймали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, що? І зразу йшли на небо. Але чомусь іще є друга половина правди, чомусь у Бога є якийсь план ще і на наше земне життя. Розумієте, да? Не тільки на життя в небесах, не тільки план на вічність, але є в Бога план на наступні 5, 10 або 20, або, можливо, і 50 років. Кому скільки Бог дасть. Тому, коли ми кажемо про другу половину правди, то ми повинні зрозуміти, що Бога турбує так само, як і наша вічність, але Бога так само турбує, що в цьому земному житті ми зробимо, як ми проживемо своє земне життя і чи виконаємо ми своє призначення на землі. І тут написано, в моїй Біблії написано, що є добрі справи. Коли каже про призначення, він каже, що є добрі справи, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Розумієте, так? Да?
Тобто, щоб Бог приготував якісь справи для нас. Коли ми кажемо про добрі діла або про добрі справи, ми чітко повинні усвідомлювати, що добрі діла то не є для того, щоб, знаєте, заслугувати Боже прощення. Це не є для того, щоб заслугувати спасіння. Брати і сестри, ми завжди розуміємо, що наше спасіння то не є результат наших справ, то не є результат наших молитв, і то не є результат нашої святості, і то не є результат нашої праведності. Наше спасіння – це результат жертви Ісуса Христа на Голгофському хресті. Крапка. Крапка. Це благодать, так. Да. Благодать. Ви знаєте, яке саме найголовніше, чим відрізнялась більше всього благодать від закону? Є багато пунктів, але для мене один найголовніший. Закон завжди був побудований на тому, що буде робити чоловік або людина. А благодать побудована на тому, що зробив Ісус Христос. Відчуваєте різницю, да? Закон будується на наших справах, а благодать будується на справах Ісуса Христа. І тому, звичайно, ми розуміємо, що будучи спасенним і отримавши по благодаті дар спасіння, і коли ми дивимося на добрі діла, які Бог назначив, щоб ми виконали, це не для того, щоб що заслугувати Боже прощення або життя вічне, але тому, що в нас живе Дух Святий, тому що ми пізнали Бога. Знаєте, раніше, в часи Старого Заповіту, люди сприймали добрі справи, знаєте як? Як дітки сприймають, знаєте, як воно, копілочка, да, називається, да? І вони думали, чим більше я зроблю добрих справ, то що? То Бог якби зобов'язаний, да? Бо я вже багатенько-багатенько накопив, да? Дати мені квиточок. Куди? В небо. Вони думали, що добрі справи – це як купити квиточок в небо. Знаєте, пам'ятаєте одного досить небідного, а Біблія каже, багатого молодого юнака, який підійшов до Ісуса Христа, пам'ятаєте? І що він його спитав? Він спитав, учителю, що мені зробити, да? Доброго, щоб мати життя вічне. Тобто, це не був якийсь, знаєте, надзвичайне питання. Всі люди так мислили, що я можу зробити, щоб мені дало право мати цей квиток в небо. Це, знаєте, як, пам'ятаю, як прийшов одна людина до пастора і питає, пастор, один бізнесмен, каже, а якщо я пожертвую вашу церкву 100 тисяч доларів, я спасусь? На що пастор відповів, гарантувати не можу, але варто спробувати. Знаєте, я так, багато людей, вони так думають, знаєте, варто спробувати. Але разом з тим є відношення Боже. І ми розуміємо, коли ми спасені, ми маємо нову природу, ми стали новою людиною, то щоб нам зрозуміти своє призначення, наше призначення нової, спасенної, прощеної Богом людини, яке? Створити добрі справи, які вже Бог для нас приготував. Зрозуміти, що ж це за справи. Знаєте, в Ісуса Христа було дуже, дуже особливе відношення, коли щось добре робилося для Господа. Я хочу вас спитати, як багато з вас на пам'ять зразу можуть назвати імена всіх 12 апостолів? Скільки людей є в церкві? Зразу можете, 12 апостолів. Да, десь, коли ми доходимо до кого там? Варфоломея, да? І тут разом вже думаємо, а які з Юда той, що продав, а які не продав, а які з Якових, да, брат Ісус. І тут вже в нас починається, як в англійській мові кажуть, мес. Да? Ми інколи навіть не завжди пам'ятаємо імена людей, які дуже багато що зробили для Божого царства. Але я, напевно, вірю, що є одне ім'я, яке ви точно пам'ятаєте. Хто пам'ятає ім'я Марії, яка помазала Ісуса перед смертю? О, вже набагато більше. Я думаю, навіть всі. Да. А чим таким видатним? Що вона таке зробила? Якщо ми перечитаємо Біблію, ми побачимо, що буквально за декілька днів до смерті його, вона його помазала цим дорогоцінним миром, да, як каже, да, миром. І знаєте, і воно було настільки дороге, що один з учнів аж не витримав. Знаєте, він мав бухгалтерську освіту, мабуть, да, він зразу раз все порахував, каже, ой-ой-ой. Це стільки грошей. Він, знаєте, все так переживав за це діло. От. І,
І знаєте, вона це зробила. І скажіть, як відреагували люди навколо? Всі сказали: Марія, яка ти молодець, як гарно ти вчинила, да? Прямо про неї написали зразу, знаєте, в Ізраїлі, в усіх, знаєте, в газетах, в журналах, всюди, знаєте, вона зразу стала відомою за 3 секунди. Ні, її стали критикувати. І навіть учні, про яких ви зараз не всі запомнили імена, вони так само багато хто почав її критикувати. І що сказав Христос? Каже: залиште її, бо вона добре діло зробила для мене. Істинно, істинно говорю вам, по всьому світі, де буде проповідана ця Євангелія Царства, буде сказано в пам'ять про те, що вона зробила. Амінь, брати і сестри. Ви розумієте, наскільки високо Христос оцінив її поступок? Це добру цю справу. Інколи нам хочеться, щоб люди навколо, кожен раз, коли ми робимо щось добре, вони, знаєте, так правильно оцінили. Но, да, інколи люди цінують. Але в більшості нічого не скажуть. Але ще й будуть ситуації, де можуть покритикувати, порахувати і сказати все, що з другого боку. Але не дивлячись на це, ми повинні розуміти, яку оцінку нашим справам дасть в кінці Ісус Христос. Це сама найголовніша оцінка, яку ми повинні з вами отримати. І так важливо було від Марії, знаєте, коли вона цю справу зробила вчасно. Правда, да? Є різні. Представте, якби Марія сказала: ну, я ще, знаєте, півгодіка подумаю, знаєте, або чи наважусь, чи не наважусь. Але ні, був час. Треба розуміти час. Треба розуміти, що сьогодні той день, коли ми можемо щось зробити. А я ще хочу вас спитати. А хто з вас, можливо, знає ім'я Тавіфи, да? Тавіта у нас по-українськи. Хтось чув, да, про неї? Книга «Дій святих апостолів». І я думаю, а чим таким ця жінка стала відомим? Що такого вона зробила? Яку таку проповідь вона произнесла? Знаєте, яку ми всі запам'ятали. А її проповідь була дуже простою. Її проповідь була в тому, що вона прийшла до церкви і почала вдягати людей. Пам'ятаєте, да? Вона мала дуже гарний талант, вона шила одяг. І вона, знаєте, от, знаєте, є люди, в яких є смак, правда? Це не значить, що ну, зовсім вже в церкві там всі, вибачте, були роздіті. Да? Тобто просто той рівень одежі, та якість одежі, вона не відповідала нічому. І вона мала від Бога покликання, вона створювала цю красоту, знаєте. І вона одну людину вділа, потім другу, потім третю. Вже, знаєте, мабуть, пів церкви вже вділа. Да? В неї таке ательє вже своє було, знаєте. Але потім прийшов той день, коли Бог покликав її до себе. І пам'ятаєте, да, що кажуть Дії святих апостолів? До неї, а в той день, коли Бог її покликав до себе, знаєте, до неї прийшли гості. А в той момент не було мобільних телефонів. Знаєте, вона нікого не попередила, що до Бога пішла. І сестри прийшли в гості. Що вони бачать? Лежить Тавіфа, да, а духа вже немає. Дух пішов до Бога. І що вони стали робити? Цікава історія. Перечитайте «Дії святих апостолів». Вони прийшли і зразу пішли шукати апостола Петра. Я не знаю, що робив Петро. Можливо, він готувався до якоїсь важливої конференції, писав якусь важливу проповідь. Ще. Я не знаю. Але коли туди до нього прийшли стільки жінок, які плакали, то, повірте, не один апостол не встоїть. Да? І вони кажуть: Петро, пішли до Тавіфи. Пішли, щось не так, Бог її забрав, Бог її призвав, з нами не порадився, знаєте, в нас ще пів церкви не в діті, знаєте, що ми будемо робити? І вони, знаєте, і в сльози, і я не знаю, що, як вони Петра говорили, але Біблія каже, що вони прийшли туди, в її дом, разом з Петром, і це була така молитва, що більш ніде я таку не читав. Бо коли вони молилися, написано, вони підіймали, да, свої ці рубашки, халати, цю одежу, яка вона їм пошила, вони плакали, кажуть: Господи, що ж далі буде? І я уявляю, як Бог з неба дивиться на цих жіночок, які там плачуть, моляться і халатами тими потрясають, знаєте. Дивиться на апостола Петра, який там стоїть. І знаєте, Петро не знав, чим це все закінчиться насправді, знаєте. Якщо ви думаєте, він не знав взагалі, що буде після амінь, знаєте. Бог подивився на Тавіфу, яка вже була разом з ним. І її душа вже була з Господом. І я думаю, що Господь сказав тоді: Тавіфа, повертайся.
не дадуть тобі тут ще спокійно бути, ще треба закінчити своє оце призначення. І Біблія каже, що Бог є що? Воскресив з мертвих. Знаєте, коли я перечитую цю історію, вона мене дуже надихає. І я думаю, Господи, можливо, єдина причина, чому було стільки ситуацій, але я не загинув, не в аварії, да? Не від нещасних випадків, не від хвороби, не від іще чогось. Можливо, єдине, чому я ще на цьому світі і тримаю мікрофон в руках сьогодні, тому що є справи Божі, які ще не до кінця виконані. Є добрі діла, які ще не зроблені. Є люди, ще яких мене нагодували, можливо, не вділи, можливо, ще не прийняли в своєму домі, а можливо, ми їх ще й не провідували навіть. І Бог продовжує наше життя. І знаєте, кожен раз, коли я думаю, коли люди мене питають, а як мені служити Христу, як мені послужити Богові, вони, знаєте, думають, що для цього треба щось, знаєте, таке, знаєте, надзвичайне, щось таке надзвичайне закінчити, щось таке надзвичайне зробити. Знаєте, в мене в Біблії є дуже просте визначення, що таке є служіння Ісусу Христу. Якщо ви перечитаєте в Євангелії від Матвія історію про овець та козлів, да? Так? Отак, так написано в Біблії, це не я так придумав. Я хочу вас запитати, а чому люди, які там названі козлами, отак, от за що? Я хочу спитати, за що? За що? Що такого вони страшного зробили? Який такий гріх вони страшний вчинили? Яке таке беззаконня, від якого волоси дибом стають, да? Вони зробили, за чого в Біблії так названі. Знаєте, коли я казав в началі проповіді про полуправду, я хочу сказати, що не тільки про призначення є полуправда, але є так само полуправда про гріх. Справа в тому, що є одна половина правди про гріх. І що вона каже? Вона каже так, що гріх – це є беззаконня, да? Це є зло, це є, знаєте, там різні, як в російській мові, преступлення, які робить людина. Да? Чи то є гріх? Да, то є гріх. Але це тільки половина правди. Є ще друга правда. Друга половина. А друга половина в посланні Якова написано так, по-російськи, хто розуміє, робить добре, і не делает, тому гріх. Розумієте, що відбувається? Гріх – це не тільки є вчиняти зле, але гріх ще є не зробити добре, що є в наших силах і в наших можливостях. Хто може сказати амінь на це? І людина може подумати, ну я там нікого не вбила, я, знаєте, мене п'яною ніхто не ловив, я ніколи, знаєте, поганих слів не вживала. Це дуже добре, це дяка Богові. Але якщо разом з тим ми не зробили ні одного доброго діла, це є плачевно. Тому що Слово Боже й каже, коли Він каже про людей, яких тут Писання називає вівцями, то що вони зробили? Слово Боже каже дуже просто. Що таке? Він, мало того, Христос каже, цим самим ви послужили мені. Розумієте, да? Є речі, якими ми особисто служимо Ісусу Христу. А що це за речі? Чотири речі. Перше, це нагодували і напоїли когось. Друге, це вдягнули когось. Третє, це що? Прийшли і відвідали, да, як він казав, когось. І четверте, це прийняли когось до себе. І він каже, роблячи ці прості чотири речі, ми тим самим служимо Ісусу Христу. Слава Господу! Це є наше покликання, все дуже просто. Для цього навіть не треба, ну, неважливо, чи закінчив ти біблійну школу, чи не закінчив, чи маєш ти як рукопокладення, чи не маєш. Це прості речі, які може робити люба людина, яка вчора ще прийшла в Божий дім. Амінь? Кожна людина може це зробити. Знаєте, коли ми кажемо, я дуже швиденько пройдусь по цих чотирьох пунктах, коли ми кажемо накормити і напоїти людей, ми можемо подивитися дуже уважно на Новий Заповіт. Як взагалі почалося дияконське служіння в церкві? Як дияконське служіння? Чи апостоли вибирали, хто буде держати Біблію? Чи хто просто зажже, знаєте, свічки розпалить? В чому була суть дияконського служіння? А все було просто. Тоді допомагали вдовам, пам'ятаєте, так? Да? І потрібно було
знаєте, роздавати їм щоденну потребу. А що людям потрібно щоденно? Не зимові чоботи, да? Зимові чоботи, якщо вони добрі, їх можна і пару год поносити. Але щоденно людина потребує їжі. І вони роздавали щоденно, вони кормили людей, бо тоді не було пенсії, знаєте, не було ніяких соціальних пособій. І фактично диаконське служіння починалося з того, що були вибрані люди, які допомагали нужденним. Вони бачили потреби, да? Вони бачили, в чому потрібна допомога, і вони цю допомогу оказували. Оце є корні, оце з цього все починалося. І знаєте, казалось би, такі прості, можливо, не такі духовні речі, але навіть в першій церкві люди, коли вони збиралися, вони що розділяли по домам? Хліб, да? Вони годували один одного, і тим самим вони служили друг другу. Це прості речі. І кажеться, ну як цим ми можемо послужити Христу? А я хочу вам розказати, коли я приїхав як молодий місіонер, і я пам'ятаю, як знаєте, у мене, коли тільки церква починалася, перший рік, і в мене 13 людей хрестилося, то знаєте що, 12 з них не мали роботи. Це були настільки бідні люди тоді, в той період. Я більш того скажу, я пам'ятаю, як мені передали гуманітарку. І ці гуманітарки були такі, знаєте, тут в англійському називають їх сіріал, да? Такі келос, колечки такі, да? А вони такі були різнокольорові всі такі, знаєте. А ми ж то не знали, що їх з молоком їдять. Ми їх як печеньки, знаєте, їли. В нас були язики всіх фіолетові, таких різних кольорів, так все було дуже гарно. От. Але разом з тим, ви знаєте, що ми робили? Вся молодь, яка була там, жила навколо мене. Всі були в моєму домі. Всі пили чай і їли оті сіріали, знаєте. І знаєте, і через ці сіріали ви навіть не можете представити, яка Божа благодать являлася. А якби в мене не було тих сіріалів, то їх в мене б вдома не було тої молоді, розумієте? Тобто є речі, які, казалось би, вони дуже прості. Але разом з тим ми повинні їх робити. Якщо ми можемо приймати участь, якщо ми можемо годувати людей, розділяти з ними їжу, послухайте, це є служіння Ісусу Христу. Слава Богу! Так само написано одежа. Ви знаєте, коли ми в те время, якщо ми дивимося на біблійний стандарт, знаєте, який біблійний стандарт того, коли людина вже повинна служити своєю одежею? Він дуже простий. Цей стандарт закладений був Іоанном Хрестителем. Який, в кого двір сорочки? А ну, продовжіть, будь ласка. Другу вже що можна? І віддати, правда? 50 на 50, правда? Це такий стандарт, да? Тобто вже, знаєте, треба постійно перебирати. Вже побачив, що 10 піджаків, то 5 вже що можна? Віддати. Вже бачиш, що 4 пари туфлей, то вже 2 пари туфлей. Що можна? Віддати. Ви знаєте, є таке правило в нашій навіть сім'ї, в нашій родині. І я колись зрозумів одне, і вам хочу поділитися цим правилом. Люба річ, яку ми з вами не вдягаємо більше, ніж один рік, нам більше не потрібна. Амінь сказала тільки половина. Я тоді повторю, поки всі не почують. Люба річ, яка є в нашій шафі, але ми її не вдягаємо вже більше, ніж один рік, нам більше не потрібна. Амінь? Тому кожного року ми повинні робити ревізію. І робити оці 50 на 50. Да? Ми повинні зрозуміти, послухай, воно далі буде, знаєте, є люди, які щось там збирають, як, знаєте, як казали, жіночий шкаф, що каже вдягнути нічого, а повісить нема куди. Правда, да, оце, але нема що вдягнути все одно. І розумієте, це цей проблема. Але я хочу сказати, Бог нам не дав повеління кормити, як по-українськи, моль? Міль. В нас нема, в нас ми повинні голодних годувати, правда, да? А деякі думають, що їх покликання міль годувати, знаєте, вони збирають і там, знаєте, послухайте, потрібно щоразу перевіряти, можемо, пакуємо і даємо, куди завгодно, в будь-які страни, в будь-які країни, в будь-які міста, віддавайте, Христос сказав, і вам дасться. Амінь. Бо якщо хтось думає, я в тому платі 10 років назад була на випускному, і знаєте, і можливо через наступні 10 років я похудаю і знову його вдіну. А я хочу сказати, що навіть ти, якщо через 10 років похудаєш, ти цього плаття вже не вдінеш, ти собі нове купиш.
Амінь. Розумієте? А це треба віддавати і благословляти. Ми коли починали відкривати в Україні, у нас є в деяких областях такі пункти збору і видачі гуманітарної допомоги. Знаєте, і для нас було дуже важливо починати, особливо в великих містах, знаєте, в людей прививати розуміння, що вони можуть не тільки брати, але й давати. І знаєте, в нас є пункти збору гуманітарної допомоги в Україні. Звичайно, вони не такі гарні, як тут в Канаді. Але я хочу сказати, саме головне не в тому, а в тому, що люди розуміють, потрібно давати, потрібно давати. І я сказав, добре, якщо Бог дасть, можливо, наступного року або через рік, ми зберемо і відправимо перший контейнер гуманітарної допомоги з України в Індію. Там навіть українська одежа буде те, що треба. Розумієте, так? Питання не в тому, як багато чи мало ми заробляємо. Можливо, ми самі маємо потребу. Але питання в другому. Ми повинні виконувати священне письмо. Незалежно від того, де ми живемо. Чи в Канаді, чи в Америці, чи на Україні. Так само третє написано «відвідати». Знаєте, Христос каже, я був там, і там, і там, і ви що, відвідали мене. Розумієте, да? Як цінно, коли ми можемо прийти, знаєте, є люди так само в нашому житті, яким не потрібна наша ковбаса, яким не потрібні наші $20, і є люди, яким не потрібні, можливо, наші там сапожки. Є люди, яким потрібно 20 хвилин нашої уваги. Правда? Для них це саме буде найдорожче. Коли ми зможемо вибрати цей час і приїхати, відвідати, і просто бути рядом. Просто підтримати їх, можливо, коли їм важко, але, можливо, і порадуватися разом з ними, правда? Да? Не тільки, коли важко, а приїхати і розділити з ними радість, побути разом і сказати, дяка Богу, ти купив нову хату, чи нову машину, чи ще щось, і просто розділяти радість з людьми. Приходити до людей, відвідувати. А особливо, коли людина оказується в якоїсь трагедії, в складних ситуаціях. Кожного разу, коли ми приходимо до зібрання, знаєте, подивитися, можливо, когось вже не було місяця або два, правда, да? Можливо, варто комусь зателефонувати, спитати, як діла. Можливо, знаєте, взяти якийсь тортик та приїхати туди. Розумієте, про що я говорю? Це служіння Ісусу Христу, брати і сестри. Я пам'ятаю, коли ми почали, в мене було дуже велике бажання. Ми працювали багато з дітьми сирітами, і знаєте, це було початок 2000-х років. І знаєте, ми мали велику-велику проблему з цим. Я знаю, що до вас Микола Кулеба приїжджав нещодавно сюди так само. Він, можливо, багато про це розказував, але він розказує сьогодні, можливо, вже з позиції управління країною. А я розкажу вам з позиції простого пастора району, який був в районному центрі. Так само розкажу вам ще одну історію. Ви знаєте, коли ми працювали з тими дітьми, і у нас, от в мене в серці було тоді дуже велике бажання, що нам було потрібно приміщення, де б ми могли з ними працювати. Стаціонарно. Бо тоді була дуже велика проблема. З поїздів знімали, всюди знімали, було дуже все складно. І я пам'ятаю, як я ходив до міськвиконкому, і в нас є там така, в міськвиконкому є відділ, він називається комунального майна. І начальник цього відділу, я до нього приходив і казав, будь ласка, скажіть, яке є приміщення в нашому місті, яке ми можемо купити і обладнати його під дитячий притулок? Я не просив подарити, я просив купити. Сказав, щоб ми могли далі вже щось робити, щоб нас ніхто відтуда, знаєте, не вигнав. Але не в кожному приміщенні це можливо робити, якщо ви знаєте, дитяча робота, вона має свої стандарти, тому нам було потрібно прийти до них. І я пам'ятаю, як цілий рік я ходив до нього в кабінет, оббивав ті пороги, знаєте, приходив, і він мені все время казав, Ярослав, да, зробимо, і він мені рік обіцяв, і знаєте, що зробив? Нічого. І я вже, знаєте, через рік я вже такі, знаєте, руки став опускати. Так мені, знаєте, вже думаю, Господи, може щось я не те думаю. І ось мені роздався один телефонний дзвіночок, і я підняв слухалку, і мені кажуть, слухай, поміняли начальника відділу. Як ви думаєте, що в той момент я повинен був зробити? Я зразу полетів в міськвиконком. Я зайшов туди, дяка Богу, мені не треба було ніяких апойтментів, бо мене вже за рік знали всі від мера до уборщиці, знаєте. Я вже там являвся без дзвонка.
Я пам'ятаю, як я зайшов в офіс, сиділа секретар, я сказав, що мені потрібно до нового начальника. Я зайшов туди в кабінет, там сиділа жіночка, вона подивилась на мене. Я пам'ятаю її кожне слово. Вона мені сказала: «Ярослав, заходь». Я такий думаю: «О, думаю, звідки вона знає моє ім'я?» Ні, ну, звичайно, приємно, як знає твоє ім'я, це непогано. Але я думаю, звідки вона знає? Потім вона мене спитала: «Чому ти до мене прийшов? Що тебе привело?» Я розказав про нашу роботу, яку ми робимо з дітьми, як ми допомагаємо дітям, і що нам потрібно приміщення. Вона мене уважно вислухала, і знаєте, що вона відповіла? Вона сказала наступні мені слова: «Я пам'ятаю те, що ти зробив, і я тобі допоможу». Я їй подякував, але знаєте, яка була проблема? Я-то нічого не пам'ятав. Я виходжу з того офісу, думаю, що ж я зробив. Я вже, знаєте, в голові, в житті, знаєте, фотографії перелісти, вже дійшов до чорно-білих, нічого не пам'ятаю, знаєте. Думаю, що я міг зробити. А потім, коли я йшов і так розмірковував, Дух Святий мені напомнив одну ситуацію, яка відбулася за 7 років до цього. А за 7 років до цього мені зателефонувала одна сестра з церкви і каже: «Пастир, ти знаєш, в мене є одна подруга, яка має дуже велику депресію, вона не виходить з дому, вона ні з ким не спілкується, вона закрилася в собі, бо в неї був син, якому було 16 років, і він зробив самогубство. І ця жінка розбита. І вона мене питає: «Пастор, чи ти можеш до неї прийти і хоч чимось їй помогти, хоч якось її підтримати?» І знаєте, коли вас про це просять, я хочу вам сказати. Ви думаєте, в мене було дуже велике бажання, мабуть, да? Ніякого бажання. Правда? Тому що я розумію, що я можу сказати цій жінці? Що я можу сказати людині, якої я ніколи не бачив? Як я можу їй допомогти? Які я знайду для неї слова? Розумієте, да? Але в той самий момент Дух Святий в моєму серці сказав: «Поїдь туди». Я пам'ятаю, як я взяв 2 братів, це було взимку, ми знайшли її дім, постукали, вона відкрила двері, ми прийшли. І я пам'ятаю, ми десь 2 години з нею спілкувалися. Ми як могли підтримували її. Я вже не пам'ятаю навіть, які слова ми для неї знаходили. Ми плакали разом з нею, і ми молилися разом з нею. І потім ми уїхали від неї. І я її вже ніколи не бачив. Але знаєте що? Там в офісі сиділа вона. Це була вона. І вона пам'ятала моє ім'я. І вона пам'ятала, що в самий важкий час її життя разом з нею були ми. Ми приїхали її підтримати. Ми піддержали її. Ми залишили всі свої справи. І знаєте, що вона зробила? Вона допомогла нам придбати будівлю. Ми зробили дитячий центр і вже допомогли більше, ніж 300 дітям. Слава Ісусу Христу! А знаєте, чого мені це коштувало? Я вам скажу. 2 години мого часу. 2 години мого часу змінили судьби 300 дітей. Отак інколи, коли ми приходимо, когось відвідуємо, когось підтримуємо, і я тоді зрозумів, ти ніколи не знаєш, ким ця людина стане для тебе через наступні 7 років. Ти поняття не маєш. Але послухайте, приходьте, підтримуйте і відвідуйте. Амінь. І якщо ви бачите, що є така потреба, і навіть коли кажеться, що у вас так мало часу, послухайте, часу бракує всім, але є момент, коли ви потрібні. Є момент, який Бог хоче використати. І не упустіть його. Амінь, брати і сестри. І останнє, що я хочу сказати, і ми будемо заканчувати. Слово Боже каже, прийняти. Каже, ви прийняли мене. Ви знаєте, так важливо, коли є церкві, є дома, є люди, здатні приймати. Знаєте, якби ви не були здатні приймати, мене б тут не було. Бо якби Віталій мене не зустрів, якби пастор мене не прийняв жінкою, знаєте, я б тут би не стояв. Якби ви не були готові вислухати мене, я б теж тут не проповідував. Але є розуміння, коли ми здатні приймати друга. І бувають різні люди, різні обставини. Знаєте, мені, як і вам, приходилось прожити і приймати різних людей. Інколи нам треба прийняти великих людей,
А інколи треба прийняти. Знаєте, коли я пам'ятаю, в 5 ранку ми почали служіння, перший рік церкви. В 5 ранку мені роздається дзвонок, я жив в квартирі орендованій. І знаєте, в 5 ранку, як тобі дзвонить дзвоник в двері, і питання в тому, що ти його не можеш відключити. І ти в той момент думаєш, в кроваті, хто це? Хто це в 5 ранку? Я підійшов, я відкрив двері. Напроти мене стояв мужчина, знаєте, десь на півголови вище за мене і в півтори рази більше, ніж я. І в нього був такий взгляд. Знаєте, якщо хтось дивився мультики, він був дуже похожий на Шрека. І знаєте, в його очах було щось таке нелюдське. І він каже, тут живе пастор. Я кажу, да. Він каже, а мене до вас післали. А в те время, знаєте, всіх без хатченків, всіх, хто на вокзал приїхав з тюрми, звільнився, всіх до мене. Знаєте, то не було куди. Всім давали мою адресу. А йди, тобі туди поможуть, знаєте. І я пам'ятаю, в той момент, знаєте, в мене було слово в серці. Або ти з ним поговориш, або він тебе вб'є. Я поняв, лучше я з ним поговорю, знаєте. Я пам'ятаю, як ми з ним поговорили, як він прийшов до церкви. І я пам'ятаю, як Бог на наступний раз проговорив мені і сказав, а тепер ви повинні в своєму домі його прийняти, зроби для нього ванну, зроби йому пінку. І в ньому треба було одну ніч переночувати. І я пам'ятаю, як я, знаєте, стою в ванну, наливаю ту пінку, знаєте. Я пам'ятаю, як моя жінка постелила йому білу постіль. Різні були люди. Але а що касається цієї людини, він прийняв хрещення і став членом церкви. Це вже друга половина історії. Але хочу сказати, були люди, яких мені було дуже приємно в житті приймати. І для мене була це честь. І це теж треба зробити. Були різні люди. І по-різному були люди, які обворовували наш дім. І так було. Все було по-різному. Але я хочу сказати одне. Я бачив, що Бог робив свою справу. І зовсім недавно Бог, знаєте, дав нам таку велику благодать, коли ми почали, особливо в Україні почалося капеланство в Збройних силах України, знаєте, це теж окрема тема. І знаєте, і ми почали організовувати, ми їх назвали міжнародні капеланські табори. І ми шукали можливість для того, щоб ми їх зробили декілька в Сполучених Штатах, були церкви, які до цього підключилися. І ми робили невеличкі групи, коли виїжджали капелани, і разом з нами кожен раз виїжджав хтось із старших офіцерів Вооружених сил України. І там ми мали цей час десь близько тижня, де ми мали тренінги, зустрічі, де ми мали також само, ми приходили в зібрання разом, в служіння. І знаєте, що відбувалося? З кожною групою, яка приїжджала зі мною, ми отримували друзів. І на сьогоднішній день ми маємо дуже багато благодаті і маємо дуже багато відкритих дверей. Знаєте, завдяки чому? Тому що були ті, хто нас прийняли. І коли ці люди, які ніколи не були в євангельській церкві, які, знаєте, носять погони, які мають дуже, знаєте, перед якими всі тільки равнясь і смірно ходять, але знаєте, що коли до них ти прийдеш і скажеш, а давайте поїдемо в Житомир. Я дуже люблю Житомир, може бути, але в Житомир їх забрати важко. А коли я скажу, а знаєте, а давайте з нами на тиждень в Канаду або в Америку. Знаєте що? Погоджуються. І я зрозумів, що це є благодать. І це насправді велике благословіння, коли ми можемо послужити і стати благословінням для таких людей. І ми мали дуже великі плоди, дуже великі результати. Багато з них, вони всі були в служінні разом з нами. І завдяки тому, що були люди, які приймали, знаєте, вони, кожен з них повертався другим. Один із керівників постійно, коли мені телефонує, один полковник, зараз він уже тепер кожен раз, як я піднімаю слухалку, він мені каже одне, слава Ісусу Христу. Я думаю, оце дожився. Знаєте, це дуже добре. І зараз ми так само почали свою роботу з поліцією. І якщо Бог дозволить, ми щось подібне зробимо і в цьому напрямку. Але ви знаєте, коли Бог дав вам особливо таку гарну країну,
Ми вчора були на Ніагарському водоспаді. Послухайте, те, що ви приймали дітей, те, що ви приймаєте людей, те, що ви відкриваєте свої церкви, це велике благословення. І це служіння Ісусу Христу. Дякую Богу за це. Нехай Бог вас всіх благословить. І заканчуючи проповідь, я хочу напомнити вам слова нашого Господа Ісуса Христа. І ми будемо молитися. Він сказав так, щоб нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли вашого Небесного Отця. Ви знаєте, оці всі справи, оці всі прості справи, коли ти когось годуєш, коли ти когось вдягаєш, коли ти до когось приходиш, коли ти когось приймаєш, це все прославляє Ісуса Христа. І я хочу попросити вас дещо зробити. Вибачте мені за це. Я ніколи вас більше про це не попрошу. Але в кого є права рука? Підійміть, будь ласка. От праву тільки руку, не ліправу. Держіть, тримайте, будь ласка, тримайте. А тепер уважно подивіться на мою руку. Дуже уважно. І тепер ви підніміть свій вказівний палець, будь ласка, зробіть. Да. 90% із вас підняли великий палець. А я який сказав? Вказівний. Розумієте чому? Тому що ви зробили, багато з вас роблять не те, що я кажу, а те, що я роблю. Ви чувствуєте? Ви так люди в світі. Ми можемо їм казати все, що завгодно. Ми можемо їм скільки завгодно казати про нашу віру і про служіння Богу. Але зроблять вони те, що побачать у нас. Зроблять вони те, що будуть бачити, що ми це робимо. Ми так вчиняємо. Ми так поступаємо. І через це прославляємо Ісуса Христа. Давайте йому воздамо велику славу. Нехай він буде прославлений. І давайте ми піднімемось для молитви. Господь наш Ісус, ми дякуємо тобі, Господи, за прекрасний день, який ти дарував, Господи, для всіх нас. Ми дякуємо тобі, Господь, за слово. Ми дякуємо тобі, Господи, за церкву твою. Ми дякуємо тобі, Господи, за святих твоїх, за братів і сестер, Господь, за кожного з нас, кого ти, Господь, по своїй благодаті простив, покликав, Господь, і не своїми справами, але благодаттю Господу нашого Ісуса Христа ми сьогодні маємо виправдання і вічне життя. Але разом з тим, Господи, ми продовжуємо жити на цій землі. І ми хочемо, Боже, виконувати своє призначення. Господи, що ми можемо зробити добре, через що люди будуть прославляти Тебе? Що ми можемо зробити добре, Господи, через що Твоє ім'я буде прославлене і люди побачать це світло в нас? Тому молю, прошу Тебе, Господи, благослови Твій народ, благослови Твою церкву, благослови служителів, благослови всі справи, Господи, в ім'я Ісуса Христа. І дай нам ще, Господи, бути благословінням і нагодувати тисячі людей. І, можливо, в діти когось, Господи, і, можливо, Боже, провідати, приїхати до когось, можливо, навіть в Україну приїхати когось посітити, або тут, Господь, в своєму місті, Господь, рядом, Боже, на сусідню вулицю, Господи, приїхати до тих, кого ми вже давно не бачили, Господь, підтримати їх. І також, Боже, допоможи нам прийняти, ще прийняти тих людей, для яких наш дом стане благословінням, для яких церква стане благословінням, для яких цей весь труд стане благословінням. Боже, я молю і прошу Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. І хай люди, бачучи наші добрі діла, прославлять Твоє святе ім'я, нашого Бога і Спасителя, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.